фельдшерських та фельдшерсько-акушерських пунктах та школах проводяться масштабні роботи з ремонту приміщень. Саме таку картину побачив голова Мелітопольської районної ради Олександр Мордик під час поїздки до сіл Промінівської сільської ради. Зокрема, він відвідав школу у Проміні, де проходить реконструкція та утеплення будівлі. Ви знаєте, що на позапрошлій сесії було виділено 500 тисяч на ремонт до школи. Роботи ведуться, вони будуть в цьому році освоєні. Повністю, звісно, не завершені. В наступному році планується початок завершення. Для чого це робиться? Прежде всього для поліпшення умов, обучення учащихся, перебування в школі, для поліпшення теплового режиму. Також очільник району побував в селах Ясне та Широкий Лан. Промінівський сільський голова Вікторія Лаврик розповіла, що нещодавно у Ясному відновлено вуличне освітлення. На території Ясного у нас 3 місяці, як підключено вуличне освітлення. Дякую, звісно, частному підприємству «Могучий» Кишко Николаю Леонтьевичу, який нам допомог при обретенні до 170 тисяч кабеля, все інвентаря, який необхідний для вуличного освітлення. Потім передав нам це в пользування, і зараз жителі села Ясне можуть вийти на вулицю і побачити це все наяву. Досить велика робота проведена у приміщеннях медустанов, навчальних закладів в усіх селах Промінівської сільської ради. При цьому активно залучались кошти саме місцевого бюджету. Прорабатывается 150 тысяч для реконструкции окон. Ну, конечно, это не все окна будут заменены, но мы предвидим на следующий год в бюджете тоже по помощи о том, чтобы эти окна, все фасадные, задние какие-то там, в спортзалах все были обустроены и приведены в надлежащий вид. Під час спілкування із сільським головою Олександр Мордик дізнався і про існуючі проблеми мешканців сіл. Однією з них є виділення земельних ділянок воїнам АТО, які проживають у населених пунктах на території сільської ради. Один із проблемних питань – це виділення землі демобілізованих воїнам АТО. У них їх 10 таких чоловік, ще ні одному із них питання як би не вирішено. Були звернення, запроси геокадастру, отримані відкази. Можна тут розбиратися по даному питанню. Голова райради запевнив, що існуючу проблему він візьме під особистий контроль і звертатиметься за допомогою у вирішенні цього питання до обласного керівництва.